Кілька днів у полоні власної оселі. Напередодні до поліції надійшло повідомлення із соціальної служби про 44-річного чоловіка. Заявниця вказала, що власник квартири четвертий день не відчиняв двері та не виходив на зв'язок. Прибувши на місце, патрульні почули стогін за зачинених дверей. Ті одразу кинулися до вікна. Саме через нього і проникли в квартиру. Чоловік на ліжку лежав нерухомо, але з ознаками життя. Відтак викликали ще медиків. Як з'ясували згодом, у черкащанина стався інсульт. Самотужки викликати підмогу той не зміг. Потерпілого госпіталізували до 3-ї міської лікарні. Уже кілька днів стан пацієнта стабільно тяжкий. Нині вирішують питання про надання чоловікові хоспісної допомоги.